Вітаю вас в ефірі Суспільного. Буковини. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Алла Подлєсна. На Буковині одного з керівників обласних департаментів затримали на хабарі. Про це на брифінгу сказав начальник управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Володимир Романіка. За його словами, 29 липня посадовець хотів отримати 800 доларів хабара у своєму службовому кабінеті. За інформацією Державного бюро розслідувань, службовець вимагав гроші у приватного підприємця за перемогу в тендері на 220 тисяч гривень. Він хотів отримати 10% від вартості поточного та капітального ремонту в закладах освіти. Те, що хабар стосувався тендеру в школі, підтвердив і голова обласної адміністрації Сергій Осачук. Питання, звідки у людини, яка збирається виконати якісно роботи, звідки у такої людини може з'явитися ресурс, щоб приходити і платити відкати і хабарі? Виключно в одному моменті. Це неякісно виконані роботи. Кожен учень української школи, до прикладу, мусить мати рівно одинакове обладнання. Не може бути в одного школяра в Чернівецькій області гірше, а в сусідній області краще. І ось це є відповідальність службовця. В отриманні хабара підозрюють директора департаменту освіти Миколу Харатіна. Це підтвердило наше джерело в обласній адміністрації. Сьогодні його не було на робочому місці, а телефон був вимкнений. Водночас на фото, яке надало ДБР, видно, що затримання провели в кабінеті очільника департаменту освіти. Дивіться, наразі директора немає, заступників також нікого немає, лише головні спеціалісти, жоден ніхто коментар надавати не буде. Теоретичний іспит для отримання водійського посвідчення відтепер записуватимуть на відео. Регіональний сервісний центр почав приймати іспити з відеофіксацією. Тих, хто складає іспит, попереджають про зйомку. Від відеофіксації відмовитись не можна, каже начальник регіонального сервісного центру Василь Душинський. Відео з іспиту зберігатиметься 3 місяці. Якщо людина на протязі 10 днів не згодна з даним прийняттям рішення екзаменатором, ця особа може оскаржити даний іспит, чи там теорія, чи практика. Після чого у нас є створена регіональним сервісним центром комісія по оскарженню даних по прийняттю іспитів. І комісія в присутності з особою, яка складала цей іспит, розглядає дане питання. За минулу добу в області лабораторно підтвердили 61 новий випадок інфікування COVID-19. Водночас 79 людей одужали. Лабораторний центр дослідив понад 400 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації обласної адміністрації Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 5812 випадків інфікування COVID-19. Понад 4 тисячі людей одужали, 216 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому, Сторожинецькому та Кіцманському районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах області. За минулу добу в області не помер жоден пацієнт з коронавірусом. У лікарнях перебуває 280 буковинців з COVID-19 та підозрою, з них 28 у реанімаціях. На Буковині у 6 селах Вижницького району понад місяць немає газопостачання. Газопровід пошкодило під час паводку в червні. На ремонт потрібно 11 мільйонів гривень. В обласній адміністрації обіцяють виділити гроші з другого траншу уряду на ліквідацію наслідків паводку. От бачите наша плитка, на якій ми зараз готуємо їсти. Ми її тут завжди не тримаємо, бо тому що у нас є маленькі діти. Коли нам треба приготувати, ми сюди приносимо. От такі в нас умови. Жителька Банилова Марія Шевченко готує їжу на електричній плитці. Водночас до другої плити підключила газовий балон. Так робить консерви на зиму. Газову плитку я могла там за годину зготувати обід, а тепер 3-4 години мені це займає часу. Відповідно, півдня я трачу на те, щоб переливати обід, а від обіду починаю готувати вечерю. Дзвонили на гарячу лінію, зверталися, щоб поки що немає відповіді. Будинку Олени колотили понад місяць через відсутність газу, немає й гарячої води. Баня є, котел стоїть, все, баня, гріється, вода, коли собі хотіла, включала, вже все, газу немає, не стало нічого. Відеречко, кипятильник, відеречко поклала, загрілася, баба пішла там ванути. А тут, на цій плиці, не пробуєте гріти воду? Я пробую, тут дуже забавно, по правді кажу. Так що я 4 річки варила 3 години.
Банилові та ще 5 селах Вижницького району немає газопостачання, бо через паводок на Черемуші пошкодило газопровід. Аби його відремонтувати, потрібно 11 мільйонів гривень, каже прес-секретарка та «Чернівцігаз» Вікторія Голодняк. Під час того, як була повінь, то підмило опори. Тут потрібно укріпити як опори самі, так і замінити пошкоджений газопровід, тому що там є ушкодження самої труби. Тут потрібно протягнути повністю трубу. Також ми можемо побачити, якщо дивитися з тої сторони, є частина деформованого газопроводу. За словами Вікторії Голодняк, підприємство не має грошей на ремонт, тому звернулись до обласної адміністрації. Там обіцяють виділити гроші в межах другого траншу на ліквідацію наслідків паводку від уряду. Про це Суспільному Буковини сказав заступник голови облдержадміністрації Олексій Бойко. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. Більше дивіться вже у головному випуску новин о 19:00. До зустрічі в ефірі.